Останнім часом однією із головних модних тенденцій стали аксесуари для волосся, особливо вельветові резинки та заколки із перлами. Але прикраси ручної роботи лишаються поза часом. Наприклад, такі вишукані гребінці. Гребінці, чим вони хороші? Тим, що звичайний пучок на голові можна ним прикрасити. І якщо на гребінці є такі гілочки, зроблені із дроту, їми можна маніпулювати. Тобто, більш функціональна прикраса, скажімо так. І, звичайно, зачіску ми можемо перетворити на щось більш торжественне і яскраве. Аліна запевняє, що зробити таку прикрасу самостійно зовсім не складно. Подібні декоративні елементи можна зняти зі старих речей та аксесуарів, або ж придбати у будь-якому магазині для шиття. Для роботи нам знадобиться дріт, краще, щоб він був жорсткий, гребінець, ягідки, намисто. Я обрала цього разу осінню тематику, тобто це такі кольори, як червоний, темно-зелений, золотий, такі намистини жовтенькі, зелені листочки і тому подібне на ваш смак. І також камінці, також на ваш смак. Я обрала такого винного кольору та червоного. І кусачки. Спочатку відрізаємо шматочок дроту, нанизуємо намистинку, складаємо дріт навпіл і закручуємо. Ще дві намистинки закручуємо з боків. І за таким принципом потрібно скрутити цілу гілочку, а вона знадобиться не одна. Можна використовувати намистинки різних розмірів і кольорів. Ще і ще. Поки не закінчаться матеріали. У Аліни, до речі, уже в хід пішло намисто. Гілочки гарні самі собою, але ж наша мета – декорувати гребінець. Отож, усім, що накрутили, тепер обплітаємо заколку. Починати краще з боків і рухатися до центру. Посередині розміщуємо більш крупні деталі, у нашому випадку – ягоди. Тепер закріплюємо на гребінці ще шматочок дроту і нанизуємо камінець, намистинку і квіточки. Ось такий гарний яскравий виріб у нас вийшов. І витратили ми на це всього 20-25 хвилин.